В Україні у декількох містах досі немає опалення. Мерзне Шепетівка Хмельницької області, Сміла на Черкащині і навіть Харків. Відзавтра на вимушені канікули йдуть учні у Херсоні. Через холодні батареї не працюватимуть 13 шкіл. У садочках встановлять обігрівачі. Чому замерзають українці? У нашому матеріалі. Сьогодні зранку жителі Сміли перекрили 3 виїзди з міста. Райцентр і досі без тепла. Від учора тут оголосили надзвичайний стан. Приїхав на акцію, треба поїдемо в Київ. Це ж таке враження, що держава знущається просто своїх людей. Через холоднечу школярів від учора відправили на вимушені канікули. У садочках стовпчики термометрів ледь дотягують до 12 градусів. У групах – обігрівачі. Вихователі наготували теплих ковдр, запаслися пляшками з гарячою водою. Шинка, закрийся, не випускайте тепло з-під одіяла. Вкривайтеся, вкривайтеся. Вкривайтеся отаку. У міській лікарні ось вже 2 тижні не проводять планові операції. А сьогодні почали виписувати пацієнтів по домівках. Електрообігрівачі не рятують. До того ж, стара проводка не витримує надмірних навантажень. Я не маю права приймати рішення про закриття лікарні. Але на моє глибоке переконання, до відновлення теплопостачання лікарня має бути закрита. Сподівання людей, що у квартирах нарешті стане тепло, після вчорашніх переговорів між керівництвом міста та Нафтогазом, схоже, розтануть. Вимоги НАК залишилися незмінними. Місто має погасити 86 мільйонів гривень боргу приватної компанії «Енергоінвест», яка раніше забезпечувала Смілу теплом. І це при тому, що жителі справно платили приватникам за послуги. Єдиний вихід – це натиснути на «Нафтогаз», щоб такі, як переломи, які розказують вже 2 роки одну і ту саму історію про те, що у всьому винна якась міфічна організація, яка повинна заплатити борги від імені смілян «Нафтогазу», тільки після того «Нафтогаз» буде надавати нам номінацію. Це просто вже всіх достало. Сьогоднішнє перекриття дороги стало попереджувальною акцією. Вже завтра жителі Сміли їдуть пікетувати «Нафтогаз» і Кабмін. В цьому навчальному році батареї в нашому закладі ще теплими не були. Відсьогодні майже всі учні цієї школи в Шепетівці на позапланових канікулах. А от відмінникам не пощастило, у холодних кабінетах готуються до олімпіад. Від централізованого постачання заклад відрізали ще влітку. Мали встановити автономну котельню, але досі її не запустили. Ще не всі роботи виконані по запуску модульної котельні. Наразі ще їде вузол обліку, якого не вистачає. Тепло в місто постачає приватне товариство «Шепетівка Енергоінвест». І постійно з перебоями. У компанії 57 мільйонів гривень боргу перед «Нафтогазом», кажуть чиновники. Через це вона не отримала ліміти. Натомість приватники вирішили самовільно запустити котельні. ТОВ «Енергоінвест», не маючи номінацій на початок опалювального сезону, самовільно на 15 котельнях відкрило засувки і несанкціоновано відбирає газ з газотранспортної системи. Ми всі правоохоронні органи, починаючи з 16, 17, 18 року, ці всі дані надали і вимагали одне – розслідувати, куди компанія поділа кошти, а не перерахувала їх на НАК «Нафтогаз України». Компанії «Енергоінвест» всі звинувачення відкидають. Кажуть, працюють абсолютно законно. У нас є розпорядження генерального директора про початок опалювального сезону. Звісно, з міської ради так само є лист. З технічної сторони в нас всі котельні працюють. Та допоки триває конфлікт, люди змушені мерзнути, а діти пропускати навчання. Котловани по всьому Харкову у тепломережах пояснюють, через теплу осінь пізно почали запускати систему, тож виникли пориви. Погодні умови різко змінились, і ми повинні були ускорювати процес. Виникло 608 пошкоджень. Ірина Абрамівна ходить вдома в шапці та гріється газом. За кілька днів нарешті змогла додзвонитися до заступника директора тепломереж. Вчора мені вдалося додзвонитися до першого замдиректора харківських теплових сітей. Він обіцяв розібратися і перезвонити мені. Цього не случилось. Зам головного інженера говорить о том, що у нього все включено, він об этой проблемі взагалі не знає.
Немає тепла не лише в центрі, а й на околицях. Труби критично зношені, кажуть чиновники. 70% потребує заміни. Нові прокладають, але 28 кілометрів запланованих цьогоріч катастрофічно мало. Згідно з графіком, подекуди теплотраси будуть ремонтувати до січня. Тоді ж харків'янам прийдуть нові платіжки. Тепло та гаряча вода подорожчають. За двокімнатну квартиру в середньому доведеться віддати 2800. Світлана Шекера, Станіслав Кухарчук, Сніжана Сидорук, телеканал «Інтер».